Зараз у фактах двоє наших бійців поранені, 9 ворожих атак за добу російські найманці на фронті тримають. Напругу дивіться ранкове включення з передової. Ціни на тепло можуть впасти на 30%, якщо того захоче влада на місцях. У нас подробиці екстреного засідання Кабінету міністрів. Папа Римський у Ватикані закликав бути смиренним та любити Господа. Сьогодні християни західного обряду святкують Різдво Христове. Мої вітання на ІСТВ «Час новин». Головні ранкові факти середи. Цифри, які важко вимовляти. За даними ООН, від початку російської агресії загинули понад 4 тисячі українських військових. І поки натяків на те, що конфлікт скоро закінчиться, немає, вогонь на передовій не припиняється. От і за минулу добу маємо 2 поранених. Останню інформацію з фронту нам розкаже Володимир Михайлов. Петре, вітаю. 300 тисяч порушень режиму припинення вогню. 18 загиблих і 127 поранених. Моніторингова місія ОБСЄ порахувала кількість постраждалих на Донбасі серед мирного населення по обидві лінії зіткнення за 2019 рік. Причина гибелі цивільних – не лише обстріли, це переважно підриви на вибухонебезпечних предметах. Однак є тенденція до зменшення поранених і загиблих. Торік, за даними ОБСЄ, кількість загиблих цивільних було 2,5 рази більше. Однак цьогорічну цифру не увійшов загиблий чоловік, якого 18 грудня застрелив снайпер бойовиків у Мар'їнці. В ОБСЄ ще перевіряють цей випадок. Снайпери заводяться, вони більшість працюють ввечері. Спочатку стріляють з стрілецької зброї, АГСи, а потім, ну, і це все прикриває снайпер. Вони очікують того, що ми дамо відповідь, і вони висічуть напрямок вогню, і звідки був вогонь, і туди більшість стріляють. Кількість загиблих українських військових значно більша. 111 героїв полегли за батьківщину у 2019-му. Сподіваються, за останній тиждень року, що минає, ця цифра не збільшиться. Тим часом в комісаріаті ООН з прав людини порахували. Від початку бойових дій на Донбасі загинули понад 4 тисячі українських військових і близько 5700 бойовиків. У цю цифру входять не лише загиблі в боях, а й необережне поводження зі зброєю, хвороби та підриви в сірих зонах. Грубо говоря, они вот сюда вот к этим гаражам подходят. Самый ближе. 170 метров здесь. Как бы в серой зоне не лазит. Ну і знову заборонений калібр на передовій. Вчора зранку протягом години терористичні війська гатили з мінометів по оборонцях Новолуганського. Випустили 9 мін калібром 82 мм. Загалом штаб нарахував за вчора 9 прицільних атак бойовиків. Під обстрілами опинилися околиці 5 населених пунктів. Що цікаво, більш активним противник був у першій половині дня. Підходять до нас близько, провокують, починають стріляти. Ну, ми як спочатку не даємо відповідки, потім, бо знаємо, що нас вижидають снайпера. Через то ми не працюємо. Коли вони ще ближче приходять, ми починаємо працювати трошки. Відомо про пораненого армійця за вчора і пораненого військового вже за сьогодні під час обстрілу у Кримському. Петре. З нами був Володимир Михайлов. Дякую. Щонайменше 10 цивільних загинули в Сирії після бомбардування російських літаків. 6 з них – діти. Росіяни завдали авіаудару напередодні в контрольованій повстанцями провінції Ідліб. Влучили у школу, яка була тимчасовим притулком внутрішнім переселенцям. Нагадаю, війська диктатора Башара Асада за підтримки росіян нині ведуть новий масований наступ, аби захопити провінцію, що стала останнім оплотом збройної опозиції. Кабінет міністрів напередодні ввечері зібрався на екстрене засідання в закритому режимі, без преси. Урядовці підвищили соціальну допомогу для дітей сирії та дітей з інвалідністю, а також ухвалили рішення, яке дозволить місцевій владі зменшити плату за тепло до 30%. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав прем'єр-міністр Олексій Гончарук. А от народний депутат Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі повідомив, що урядовці зібралися для обговорення газового контракту, адже на завтра запланована зустріч очільників на «Нафтогазу» та «Газпрому». Проекти документів, підготовлені сторонами, різняться, але підписати потрібно один спільний варіант, пояснив виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Нагадаю, що чинний 10-річний контракт закінчується через 7 днів.
І сьогодні християни західного обряду святкують Різдво Христове. Під час урочистої меси у Ватикані Папа Римський закликав вірян до смирення та любові до Господа і ближніх. Це мальовниче і сповнене піднесення дійство традиційно провели у базиліці Святого Петра. Особливо зворушлива частина меси – поклоніння фігурі Христа немовляти, яку щороку цього дня розміщують у храмі. Послухати месу зібралися не лише запрошені особливі гості, а й тисячі вірян з усього світу, які зібралися на площі Святого Петра. Сьогодні о півдні з лоджії Ватиканської базиліки понтифік звернеться з різдвяним посланням до міста і світу. Різдво нагадує, що Господь любить усіх, навіть найгірших з нас. І навіть коли щось не так у нашому житті, щось не так у церкві, незважаючи на проблеми у світі, дозвольте Богові любити вас. Все відходить на другий план перед безкорисною любов'ю Ісуса. Святкову різдвяну месу в місті, де понад 2 тисячоліття тому народився Христос, відправив католицький архієпископ Єрусалима. Традиційно це урочисте богослужіння провели у церкві Різдва Христового, в місті паломництва мільйонів прочан з усього світу. Також вже стало традицією, що різдвяну католицьку месу відвідують і палестинські лідери. У ці дні Вифлеєм прийме сотні гостей. Вони з'їхалися з усього світу, щоб зустрічати Різдво в особливому святому місті. Ну а Православна Церква України поки робить обережні кроки, щоб святкувати Різдво Христове з усім західним світом. Предстоятель Православної Церкви України митрополит Епіфаній не виключив святкування Різдва 25 грудня, якщо суспільство цього бажатиме. І додав, що наразі соціологічні дослідження і внутрішнє опитування ПЦУ свідчать, що віряни поки до цього не готові. На думку митрополита, це питання наразі не об'єднує, а роз'єднує. Потрібна значна просвітницька праця. Водночас на Волині у головному храмі єпархії ПЦУ цього року вперше відправлять 2 різдвяні богослужіння – 25 грудня і 7 січня. Керівник єпархії владика Михаїл так зреагував на публічний лист частини вірян. Він називає запровадження свята Різдва до Нового року декомунізацією та рухом до європейських традицій. Наразі ж найбільше святкують у західних регіонах. Лише у Львові католицька громада налічує близько 10 тисяч вірян. Святкові меси сьогодні служать у 8 храмах міста. В одному із них побували наші журналісти. У Львівській католицькій катедрі традиційно людно. До собору зійшлися сотні вірян. Сьогодні тут святкують Різдво Христове. Зазвичай католики розпочинають святкування напередодні у колі найрідніших. За урочисту вечерю сідають лише з появою на небі першої зорі. Здебільшого до батьків з'їздяться усі діти та внуки. А після святвечора йдуть до церкви, щоб помолитися всією родиною. Це теж свято родинне, де збираємося разом, де ми святкуємо історію свого життя, де ми єднаємося з батьками, зі своїми братами і сестрами, рідними, щоб побачити, що Бог через ці події діє, що Він веде нас до життя вічного. Незмінною традицією Різдва є колядування, а одним із атрибутів – вертеп. Різдвяна сценка – 40 пофарбованих гіпсових фігурок. Найбільші півметра заввишки, а найменші – 5-сантиметрові ягнята. Величезна радість для дітей кинути монетку в скарбничку Янгола. Голова фігурки схиляється. Янгол дякує за пожертву. Тож у храмі урочисто виставляють ясла з фігуркою новонародженого Ісуса. Звідси люди беруть жменько сіна, аби покласти під скатертину під час куштування куті. Цього року ми святкуємо по-інакше. Ми зараз святкуємо в Римі, а цього року ми приїхали до Львова святкувати. Народження Ісусика, який нас спас. Молимось до нього, тішимось з ним. З ким святкуємо? Вся родина, діти, внуки. І хоча в Україні поки святкуємо Різдво двічі, у Львові православні греко-католики в цей день радо йдуть до костелу, щоб духом бути разом зі своїми католицькими друзями і родичами. Мирослава Прокопюк, Володимир Ролюк, Факти ICTV. Цей день наповнений не лише молитвами, сімейними зустрічами та веселощами. Це особливий час для доброчинності, адже допомагати ближнім своїм чи не головна чеснота християнина. І таких прикладів у світі є чимало.
відзначити Різдво доброчинністю. Дехто й не уявляє без цього дня народження Спасителя. Когось на це спонукають обставини. Так цього року сталося в Австралії. Напередодні Різдва подарунки дітям там розвозив не лише Санта-Клаус, але й пожежники. Нагадаю, через масштабні лісові пожежі сотні людей втратили домівки і нині живуть у тимчасових притулках. Місцеві приєднуються до професійних вогнеборців, щоб приборкати нищівне полум'я. Багато хто з волонтерів через цю боротьбу на святвечір опинилися далеко від родин і не всі мали час подбати про святкові подарунки. Це просто неймовірна підтримка. Всі ці подарунки для дітей. Саме те, що їм зараз потрібно. У мене не було навіть часу піти на різдвяні закупи. Я нічого не підготував для донечки. 11 січня їй виповниться рочок, тож дуже-дуже дякую. А одна з традицій різдвяних святкувань британської королівської родини – готувати смаколики для доброчинності. Цьогоріч участь в акції взяли одразу 4 покоління. Сама королева Єлизавета і 3 принців – син Чарльз, онук Вільям і правнук Джордж. Приготований ними пудинг передали Королівському британському легіону – доброчинній організації, що надає фінансову, соціальну та моральну підтримку воякам і ветеранам Збройних сил Британії та їхнім родинам. Про важливість доброти нагадав і знаменитий голівудський актор Кевін Спейсі. Другий рік поспіль він записує на Різдво звернення в стилі знаменитого серіалу з його участю карткового будинку. Ми входимо у 2020 рік, і я голосую за те, щоб у світі було більше добра. Наступного разу, коли хтось зробить те, що вам не подобається, ви, звісно, можете відповісти і гнівом, але також можете вгамувати емоції і зробити те, чого від вас не чекають. Ви можете вбити їх добротою. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Бажаю усім досягти свого успіху та вітаю усіх християн, які сьогодні святкують Різдво Христове. Усім позитивного дня і вмикайте наступні факти о 12:45.